вот уже так сказать, простоті. От, да. Прошлий раз розказував, що праведність – це величина постоянна. Праведність – це ми не можемо бути більше праведними, чи ми менше праведні. Праведність від нас не зависить. Праведність ми просто одяглись, праведність Ісуса Христа. Праведність – це дар. Да. Це як подарок, це те саме. А святість є. Святість – це перемінна величина, це наші потуги сподобаться Богу. От. І оце місце писання, я от коли я ж не знав, що ти іменно це будеш місце писання читати. Зараз перечитаєш ще раз. І з такої точки, з такої позиції, що і з позиції. Путь освячення. От я говорив, що є різні путі освячення. Там, такі є біблійський путь освячення. Путь освячення біблійський. І от ми як сказати, християни, діти любимих місць писання. От є місця писання, які просто ми любимо, підчеркуємо, їх провозглашаємо, і буває, що із-за таких, сказати, місць писання, там є такі тайни, і ми не бачимо, тому що ну, це так загорілось у нас, і просто як сказати, деякі слова осталися в тіні, а вони дуже важливі. Дуже важливі. І от, Можу, брат, Андрій, прочитаю. Давайте я почитаю. Почитай тут, будь ласка. Да нині там де, да? Ні, там де Дух Господень, там свобода. А, так, я понял. А ну, спочатку. Да. Так. Господь є Дух. А где Дух Господень, там свобода. Стоп. От не будемо спішити, будемо розбирати слово. Слово розбирати. Господь є Дух, де Дух Господень, там свобода. Слава Богу. На цю тему проповідували дуже багато людей. І слава Богу. Тут розкривається, ну, слава Богу. Далі, от потихеньку читай далі. Ми ж всі відкритим лицем, как в зеркале, взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ, от славы в славу. Стоп. Как от Господнего Духа. Да. Аминь. Стоп. Вот давай поразмышляем над цим місцем писання. Ми есть людина, дух, душа и тело. Это, щоб, допустимо, подивитися, які ми в тілі. Ми дивимося в зеркало. І то зеркало ми не бачимо. Ми не бачимо свого, допустимо, свого носа, там, лиця і так далі. Ми бачимо, ми ж не можемо виняти очі і подивитися на себе. Ми бачимо отраження, які ми в зеркалі. Які ми, допустимо, в душі ми теж відчуваємо, які ми в душі. Яков пише, що Слово Боже – це зеркало. Які ми в духі. От, щоб узнати, який я в духі, треба почитати Слово. Слово Боже – це як зеркало. Да. І я читаю в духі, який я. Там написано, що я в духі хто? Любов. Хто я? Які я в духі? Мої качества. Любов, радість, мир, довготерпіння. От я любящий, радісний. Ну, слава Богу, от це сам. І тут написано далі. Зараз це саме. Діду Господь. І ми всі відкритим лицом, як в зеркалі. В зеркалі, коли ми в зеркало дивимося, кого ми бачимо? Себе. Себе, звісно, не сусіди. Зирая на славу Господню.
Тут написано, що ми слава Господня, що ми слава Божа. Ми думаємо, що ми грішники, що ми такі-сякі і так далі. Тільки його зеркало, а це хороший приклад. А Бог говорить, ні, ви слава Божа. Ви слава Божа. Ви прийміть, ви закінчена робота Ісуса Христа. Це всі ваші недостатки, воно все помирає, воно все уходить, ви слава Божа. І коли ми кажемо, що ми грішні, ми не прославляємо Ісуса. Коли ми дивимося Слово Боже, і що ми закінчена робота Ісуса Христа, ми прославляємо цим Ісуса Христа, ми прославляємо Бога. І ми тут дивимося, що ми слава Господня. І коли ми дивимося і це приймаємо, ми преобразуємося від слави в славу. Оце біблійський путь освячення. Не того сказати, який ти поганий. Лучше не станеш. А коли ти називаєш, я ж на цій неділі там согрішив більше, коли ти називаєш несуществующе як существующе, і ти оце существующе, ти такий в духі, я такий в духі, я в духі слава Господня, слава Божа, алілуя, і це я приймаю, оце біблійський путь освячення, це, коротше, оце розуміння, хто ти в Ісусі Христі, оце розуміння, воно освячує, оце путь освячення. Оце розуміння просто і, як сказати, що ти слава Божа. Амінь. Воно таке солодке, ми создані любов'ю, ми создані, щоб питатися любов'ю. І ми просто питаємося цією любов'ю. Це така насолода. Після цього не то, що грішити не хочеться, після цього навіть думки не хочеться. Не лізуть. Тому що ти, слава Божа, ти закінчена робота Ісуса Христа. Алілуя. А як же удержати оцю святість? І оце коли я ж ми не зговарювалися випідськи. Він почав читати Якова. І оце як удержати цю святість, це саме. Найди, будь ласка, це місце писання, що ти... Що я читав, так? Так, що ти читав. Якова сразу там. А тут що-то після Діяння не Яков. Переставили. Тут сразу Діяння Римлянам идет почему-то. Деяких есть. Да, переставили. Я такой, честно говоря, впервые вижу. Якова. Петра, Иоанна. Да, читаем Слово Божье, размышляем о благодати Божьей. Да. Слава Богу. Римлянам. Галатам, Фессафе. Тимофей, Титов, Евреям, Якова, 894. Да, интересно, так я впервые такой вижу разметку. Нашел я. Братья мои, имейте веру в Иисуса Христа, нашего Господа славы. Давай я. Невзирая на лица, ибо если в собрание ваше войдет человек... это уже надо чуть раньше. Да? Так, братья мои, возлюбленные, всякий человек, да будет скоро на слушание. Да, вот то, что я читал. Да. Медленно на слово, медленно на гнев, ибо гнев человека не творит правды Божией. Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти вашу душу. Я прочитаю. Да, покажи це дело. Оце тут, да? Алілуя. Слава Богу. Слава Богу. Так. Щоб установити зір. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Единица на оба глаза. Амінь. Амінь, да.
Аминь. Угу. Благослови Господь. И так, ага. Ты целитель мой, аминь. Итак, братья мои возлюбленные, давай потихеньку да, читай, я когда скажу стоп, Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слышание, медлен на слова, медлен на гнев, ибо гнев человека не творит правды Божией. Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души. А, слава Богу, стоп. Короче, в нас дух возрожденный, угу. Тело из тела, угу. А душа не стала невозрожденна. Ну, ше, да, это да, да. И вот слово, воно просто, просто душу меняет. От, з детства, що була постройка, от, негативна, если от негативне, допустимо, хто-то говорив там, допустимо, такі крайні случаї, що это, жив там в сім'ї алкоголіків і ще і так далі. І от ти такий, ти сякий, з тебе нічого не вийде, і так далі, і так далі, і так далі. І порою треба словом оцим розбити оцю постройку зовсім. Амінь, амінь. І построїти по новій, хто ти во Христі Ісусі. Амінь. Оце мається на увазі, що як спасти душу, як і змінити оце розуміння. А далі? Будьте ж ісполнителі слова, а не слушателі. Стоп. От. Будьте исполнителями слова, а не слышателями то. Ну, что я скажу? Давайте сами себе признаемся, что исполнителями слова, дуже трудно быть. Исполнять слово, тяжко. Наша греховна натура нас тянет к греху и так далее. Вот тот же, который я... Куриця, которая головою бігає і ще не зовсім померла. Але поганий той проповідник, що каже, що не показує виходу. І от тут Яків показує виход. А тепер потихеньку читай далі. Будьте ж исполнители слова, а не слышатели только, обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающим природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он. Стоп. Яке тут показує нашу проблему. Проблема наша. Ми дивимося в Слово Боже, бачимо, що ми слава Божа. Ми оце почитали, що ми слава Божа. Які ми, що ми радість, які ми в духі, які ми, от оце наша, що ми завершена робота Ісуса Христа. Угу. Потім дійшли в мир, пішли на базар і забули, хто ми такі, що ми християни. Угу. І злилися з цим світом. Да. А треба не забувати. Не забувайте, що ви діти Божі. І навіть ідучи туди, коли ви не будете забувати, ви будете освящатися. Ви будете освящатися і світити цьому світові. Тому що, свічку не ставлять, як там написано. А, посуд, да. Ну, на подсвічник. Да, на подсвічник, да. Не прячуть там. Не прячуть, да. І не можуть укритися гору, стоїш на верху гори. На верху гори, да. Просто є. Да. І оце біблійський путь освячення, що коли ти приймаєш, розумієш, хто ти у Христі Ісусі, і це приймаєш, що ти слава Божа, що ти завершена робота Ісуса Христа, що ти чесний, що ти праведний, що ти святість Божа. І це приймаєш, і осознання цього міняє і освячує тебе, а не того, що не осознання того, що Бог тебе накаже. Коли, допустимо,
хочеться, а ти не робиш із-за того, що боїшся наказання, це не свобода, не свобода. А коли ми, оце дає свободу в Ісусі Христі. От саме процес, звісно, медленний. Довірний. Новірний. Да, не новірний. Так що, слава Богу. Через Боже Слово, да. Да, через Бога. Ну, як тут сказано, вникайте в Слово. Вникаємо в Слово. Да, що, слава Богу, слава Богу. От це, ну це можна сказати, що це ціла проповідь на, допустим, на там, да. час півтора, але коротко, так сказати, стисло. Да. Це, оце іменно, що ти читав, це путь освячення. Ну от як-то одразу відкрилось із всієї книги, при тому, що Якова я в цьому місці ніколи б не знайшов у себе. Тут дуже странне знання, тому що я звичайно привик, що після діяння там... А тут смотрю после деяний сразу к евреям. Думаю, как так? Думаю, что не то, ну. Да. Слава Богу. Да. Аллилуйя. Давайте отсвечаю. Да, аллилуйя, друзья. Да. Так, давайте помоем вначале. Угу. Нет, зачем? А хотя нормально, да, там да. Причастное, ну, да. Там причастие, да. Да, тоже еще лучше. Да, слава Богу. Отец, вам тоже чай? Такие размышления такие, да. Давайте вам, да, тоже. Тоже тебе, да. Так и да. И це, и да. Це вообще, це наскільки меняє, допустим, вообще... Світопогляд. Да, світопогляд. Світопогляд, погляд, да. Погляд на Бога. Ти розумієш, що Бог тебе любить, що не осуджує, що Він навпаки хоче, щоб ти осознавав, що ти хороший. Да. Що ти хороший. Самий кращий. Самий кращий, я вмію. Да. Кстати, вкусний хліб, дійсно нічого не скажеш. Грузини. Да. Тут ще і хліб жизни, він став хлібом, да, жизни. Сестра там писала, да, що я услышал запах хліба, как странно, как там. Аллилуйя. Відео не передає вроде хліб, да. Может, она особенным образом пережила просто причастие. Наверное, да. А Господь совершает чудо. Аллилуйя. Потом помолиться еще перед, на дорожку и рабе Божьем Андрей. Да. Ну, конечно, во всех наших интенциях. Но за меня прошу милости. Молимся. Да. Молимся, благословляем. Но... Я о приезде вашем тоже заодно, что... Да, да, да. Молитва. Все-таки раз вам было дано, что как-то в Минске вы проявитесь, да. Значит, тут вопрос время только отделяет нас. Да. Правильно же? Да. Нет, я давно молюсь за Минск. Вот, за поездку. Вот, Бог усмотрит. 100% Бог усмотрит. В его время. Просто так ехать, как бы, тоже... Брат Андрей казав, що батько все більше вспоминає про Бога. Да, да, на селекторних нарадах говорить так, ну тут не урожай, понятно, в Гродно лучше, там церквей больше, поэтому и урожай больше. Молодец. Это же, говорит, понятно, там, в Гродненской области тут церквей больше, поэтому, говорит, и урожай больше, а у нас что? Так что батько понимает все. Ну, как отцу я рассказывал, как он там про католиков говорил, что, говорит, косячат. Ну, говорит, я предполагаю, даже не предполагаю, я знаю. Говорит, это доносят съемки скрытой камеры. Они говорят, учат, как детей плодить. Люди, которые, говорит, не имеют детей, нас учат, как надо... А, ты можешь. Да, все.